7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один день тиші в зоні бойових дій. Минулої доби окупаційні війська жодного разу не обстрілювали позиції наших захисників. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18 годину. Режиму припинення вогню повністю дотримано. Ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається контрольованою. Попри тимчасове припинення вогню, українські захисники не втрачають пильності і використовують час для посилення оборони. Докладніше про ситуацію на передовій Ігор Левинок. Танчики, мабуть, під'їхали, тому що гул стояв днів два. Видно, позиції якісь вибирають, розміщають їх там. Позиції українського війська під Горлівкою. Армійці кажуть, ворог на цій ділянці фронту пожвавився, підтягує техніку. В ефірі на тому боці тільки й чути, що українські збройні сили готуються до наступу. Інформаційна вже війна ведеться в їх зарані, щоб ми були, якщо вдруг вони почнуть, щоб ми вже були винуваті. Я думаю, якщо б ми і почали наступати, ніхто б про це не знав би. Військові кажуть, засвітла тут переважно тихо. Неподалік КПВВ «Майорськ». Бойовики не стріляють, адже перед святами до 10 тисяч осіб з окупованої території їдуть в мирну Україну за покупками. Але з вечора ситуація змінюється. А вночі починається друге життя, і вони раза три за неділю буває нормально криють нас. Про щільність ворожого вогню свідчать ось ці дерева, немов скошені. Щойно закривається КПВВ, бойовики починають гатити з кулеметів відразу з декількох точок. Під звуки кулеметних черг працюють снайпери. Приїжджають групи снайперів, там по 20 чоловік із Росії. Ну, вони, видно, парами ж, як ходять, чи навчаються, чи як полігон у них для них тут з живими мішенями. Бо бували, що в нас пару чоловік попадали. Тож спокою нема. Стрілецька зброя, гранатомети, бувають і мінометні атаки. Активізувалася ворожа розвідка. Групи супротивника почали нахабніти і підкрадатися до українських позицій. Та хлопці кажуть, востаннє така спроба для супротивника закінчилася печально. Вони підлазили сюди по 5 чоловік в цю посадку, ближче до нас. Ну, після того, як ми дали гідну відповідь, то вже так близько не підходять. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв, телеканал «Інтер». Конфлікт між Росією і Україною може знову загостритися. Про це заявив генсек ОБСЄ Томас Гремінгер в інтерв'ю німецькому виданню «Neue Osnabrücker Zeitung». За його словами, з окремих осередків вогню може розгорітися потужна пожежа, зокрема, серед імовірних місць ескалації конфлікту. Він вказав анексований Крим і лінію розмежування на Донбасі, а також згадав псевдовибори на території самопроголошених ЛНР і ДНР, як один із приводів для загострення ситуації. Також Гремінгер додав, що бажає примир та відновлення взаємодовіри між Києвом та Москвою. Указ про виведення американських військ із Сирії вже підписаний. Про це повідомляє CNN з посиланням на джерела в Міністерстві оборони. За даними телеканалу, в документі зазначено, як і коли відбуватиметься ця операція. Додаткових подробиць чиновник не розкривав. Нагадаю, 19 грудня США оголосили про виведення американських військ із Сирії. Президент Дональд Трамп аргументував це рішення перемогою США над бойовиками ІДІЛ у цій країні. Також він заявив, що Туреччина і інші країни на Близькому Сході здатні протистояти залишкам ісламської держави в Сирії без підтримки Сполучених Штатів. В американському місті Колумбус, штат Огайо, невідомий на автівці наскрізь протаранив стіну церкви. Шестеро людей зазнали травми і порізів від осколків вітражів. Інцидент стався напередодні. У будівлі храму було близько сотні людей, удвічі більше, ніж зазвичай. Усі прийшли на концерт церковного хору послухати різдвяних пісень з нагоди прийдешнього свята. Зростає кількість жертв цунамі в Індонезії. Як повідомили в Національному управлінні країни зі стихійних лих, наразі відомо про 281 загиблого. Число поранених перевалило за 1000. Рятувальники досі шукають зниклих безвісти. Рятувальні роботи в постраждалому регіоні тривають і вдень, і вночі. Надзвичайники та волонтери розбирають завали, розчищають дороги, відновлюють інфраструктуру і шукають людей, яких знесло несамовитими хвилями. У списку зниклих безвісти 30 імен. Напередодні сумна статистика загиблих змінювалася щогодини. Усі місцеві лікарні переповнені. Постраждалих з легкими травмами намагаються якнайшвидше виписати або ж перевести до інших закладів.
Наша лікарня проміжна. Сюди надходять пацієнти зі шпиталів інших рівнів. Зараз у нас 42 постраждалих, і всім їм необхідна допомога спеціалістів. Стихія вдарила по центральній частині архіпелагу у суботу ввечері. Гігантські 20-метрові хвилі ринули на узбережжя, знищивши сотні будинків та машин. Пошкоджені 3,5 сотні суден із десяток готелів. Багато хто з мешканців у цей час був удома. На пляжі саме виступала популярна місцева поп-група, тож зібралося чимало молоді. Концертний майданчик перетворився на пекло. Близько 9:30 вечора до виступу вийшов гурт «Севентін». Аж раптом я побачив воду, що йшла із-за сцени. Сцена розташувалася задом до пляжу, що був десь у 10 метрах. Я кинувся тікати, але вода підхопила мене і понесла. На думку фахівців, причиною цунамі стало виверження вулкану Анак-Кракатау. Індонезія розташована в сейсмонестабільному регіоні. Рухи земної кори тут час від часу провокують смертоносні катаклізми. У вересні через цунамі, спричинене землетрусом, загинуло близько 1,5 тисячі людей. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Податок на пластик. Німецьке місто Тюбінген перше в країні запровадить збір за використання одноразового посуду. Його мають сплачувати магазини, кафе та ресторани швидкого харчування. Схему стягнення міська влада планує розробити вже за кілька місяців. І в такий спосіб підтримати тенденцію відмови від використання одноразових предметів через шкідливий вплив відходів на довкілля і зміну клімату. А також залучити додаткові кошти на утилізацію сміття. Нагадаю, з 2021 року ЄС запроваджує заборону на одноразові пластикові вироби. Штучна чи жива, зрубана чи в горщику? Українці активно купують новорічні ялинки, адже до Нового року лишилося трохи більше тижня. Яке деревце краще придбати до свята та які розцінки в регіонах? Досліджували наші кореспонденти. Цей засніжений молодий ліс – ніщо інше, як плантація новорічних ялинок. Їх лісники спеціально вирощують подалі від людського ока. Але з початком зимових свят насадження доводиться охороняти цілодобово. Кажуть, охочих зрубати свіжу сосну немало. Якщо б ми не охороняли, то це була б для людей би якоюсь, можна сказати, лакомим кусочком. А так, як знаєш, що ведеться охорона, ведеться рейдування. Віктор з дружиною хоч і живуть недалеко від лісу, вирішили придбати новорічну красуню в цивілізований спосіб. Чоловік жартує, раніше грішив браконьєрством, але зараз ні. Та, ну, з моїм здоров'ям уже ні, хлопці. То у дитинстві було, а зараз ні. Прийшов, купив та пішов, віддихаю. Все. На офіційній точці продажу лісгоспу ялини можна купити як в роздріб, так і оптом. На цей рік лісівники вже заготували 20 тисяч дерев. Що дивіться, якщо ви будете вибирати сосонку таку, як я вам зараз показую, вона буде стоїти 102 гривні. Кожне продане дерево обов'язково маркують стрічкою зі штрих-кодом. Під час свят на ялинкових браконьєрів полюють не тільки лісівники, а й поліція та екологи. Покупця таке маркування убезпечить від спілкування із правоохоронцями. Купляєте ялинку і вона не має такого чіпу, то ви розумієте, що ця ялинка незаконно зрубана. От, а можливо, навіть завезена з Чорнобильської зони. А це вже ялинкові плантації на Рівненщині. Сюди приїздять покупці з усієї країни. В цьому році так, були із Херсонської, із Хмельницької, Чернігівська. Є, звичайно, що постійні клієнти і Київ нас бере, постійно звертається. І інші області цінують за те, що дуже, ну, має форму специфічну і росте в екологічно чистих умовах. Дедалі популярнішими у покупців стають ялини у горщиках. Коштує така від 120 гривень. Весною її можна пересадити у відкритий ґрунт, і дерево продовжить свій ріст, уже буде радувати вас або біля будинку, або в парку, або в сквері чи в іншому місці. Цьогоріч на Рівненщині запровадили експеримент. У лісництвах пропонують куплені у них ялини в горщиках після свят повертати. Тоді, кажуть, 75% вартості відшкодують. Андрій за такою ялиною приїхав з Івано-Франківська. Суперський варіант, взагалі прекрасний. Може, двори будуть зеленими. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Сніжана Сидорук, Павло Тимошенко, Микола Василюк, телеканал «Інтер». 4 мільйони вогнів перетворили хорватський маєток на різдвяну казку. Світлові тунелі, химерні фігури, святкові символи прикрашають сімейний парк Сал-Айленд, розташований у селі Грабовиця. Усе це диво виросло з дитячої мрії господаря, який через бідність у дитинстві не мав до Різдва подарунків і прикрас. На початку 2000-х чоловік узявся розбудовувати батьківський спадок. І тепер помилуватися видовищем щороку приїздить близько 10 тисяч туристів.
Поки що це все. Наступний випуск новин о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.